В Амстердамі я зняв номер в такому готелі. Виглядає дуже класно. Ось мій номер. Зараз подивлюсь, що всередині. Так, замок відкриваємо. О, всередині ось таке місце для речей. Шафа. В шафі все є. Сейф, саме головне. У кого багато грошей. Ліжечко гарне, дуже все чисто. Місце для кофе-брейка, робочий стіл, телевізор. Ще навіть є от така штучка кави попити, чайок, стаканчики. Тут є міні-барчик, холодильник маленький, світильник є. Так, ванна, зараз подивлюсь. Так, світло. А, тут треба карточку. Карточку вставити, щоб світло включилось. Світло включилось. Ванна. О, умивальник. Туалет, рушники, душова. Клас. Все є. Це класний номер. Так, коштує 80 євро, здається. 80 євро за ніч. Десь так. Амстердам готель. Левел. Не дуже близько біля центру, але можна доїхати за 15 хвилин. Ось там от метро. От їде. Пряма лінія метро. 15 хвилин. От станція пройтись 3 хвилини.